Мам, а можна мені вже десерт? Спочатку каша, потім десерт. А я вже доїв кашу. Спочатку робота, потім десерт. Бо я знаю твої десерти, Коля. О, Бережок, от відразу видно, що ти за людина. Тебе навіть мухи відчувають. А вас вона взагалі боїться, бо знає, що ви можете її язиком, як жаба. Саша. Ну а що вона перша почала? Я все. Молодець. Ой, нарешті хтось примусив тебе зробити зарядку, Саш. Ще так декілька днів, Саня, і можна на пару кілограмчиків схуднути. Та я в чудовій формі. Зараз я їй цю муху однією лівою. Я що, дарма всю кашу з'їв? Просто треба вигнати цього паразита. А я тобі це говорила ще перед весіллям. Має про муху. А я про Бережка. Уйде він, уйде і муха. Бачиш, як вона до нього зараз прив'язалася? Льошик, у тебе один зараз. Та ну пішло блон від мене! Ми душа в душу, жили з тобою, купили квартиру, зробили в ній ремонт. І все було добре, і все було клас, поки твоя мати не приїхала до нас. Вже не віриться мені, зможу вижити чи ні. Почекай, дай я сам вгадаю. Судячи з твоєї квітки, у тебе якесь свято, і ти хочеш його відсвяткувати за мій рахунок. Але в тебе нічого не вийде, папа. На цей раз не вгадав. Я тут по справах. В будинку надзвичайна ситуація. Так. Зафіксован стрибок електронапруги. А у тебе тиск скакнув, так? Ні. Я на громадських засадах перевіряю всю техніку. Тобто треба перевірити, чи всі електроприлади працюють. Я зрозумів, який прилад тебе цікавить. Точніше, яка лампа з приладдям. Дякую, діду, у нас все клас, папа. Буся, нехай вже підійде до своєї лампи. А за це хай сміття винесе, у нас там зібралися. Все винесу до останньої крихти. Дід, по... Ех, Саня, Саня, я вже хотів баночку вишневого варення і ці сирнички відкрити. А які вони з метком. Це ще ж доведеться цілу неділю чекати, поки Віка їх знову приготує. Так, Петрович, не нудіть. І так на душі погано. А ти знаєш, що я в дитинстві був взагалі майстром по знищенню мух? Міг резинкою класнути на стіні. З рогатки взагалі мусі вухо попадав. А на льоту міг баночкою зразу 10 штук зловити. Так а що ж ви зразу ту муху не вбили? А я давав можливість тобі проявити себе. А зараз, Санечка, я тобі покажу справжній майстер-клас. Ну все. Це війна. Так, Петрович, прибирайте швидко, бо Галина вам і лапки, і крильця відірве. Ну, начебто ціла. Є трохи пилу, але добре, добре. Ось. Так, дід, вона занадто молода для тебе. Давай. Вік коханню не перешкода. Так, дід, давай,
Давай. Кохана, я ще повернусь. Так. Ти бачила цього ламполюба? Будь здорова. Дякую. Так, ну що, тепер поїсти. Добрий вечір, я диспетчер. Ти навіщо холостяка перемкнула? Так це ж повтор. Доча, да на такі повтори можна дивитися все життя. Кохання, компліменти, романтика, зрада. На. О. Давай. О. Петрович, я наліво. Я направо. Ой, подивись, хто вийшов на полювання. Спецпідрозділ «Рукожоб». Якби мухи вміли сміятися, вони вже б давно померли від сміху. Два супергерої. Людина тапок та людина газета. Спокійно, Петрович. Усе під контролем. Ха! Саша! А, о. Бережок, ну від тебе реально більше проблем, ніж від будь-якого паразита. Саня, дійсно, у тебе не притіла сра, тобто, ну, поганий. Петрович, хто б казав? Сам тільки що чашку на кухні розбив. Коля! А то не зовсім я, вона на самісінькому краєчку стола стояла. Коля! Ну, на щастя. На велике щастя, Вікуся. Будь здорова. Вже можна казати «будь здорова»? Будь здорова. Що? Ні, нічого. Просто ти ж хотіла збільшити губи. До чого тут це? Ми непогано зекономили. Вони самі якось... Та ні, ну не так погано, чого ти? Не дивись на мене таке некрасиво! Це що, паранжа? Ну, якщо ми дійшли вже до паранжі, то, може, дійдемо до гарему? Що? А! Правда! О, Господи! Що зі мною відбувається-то? Може, перехідний період? А! Правда. Потім я хапаю її ззаду і так на, і контрольний в голову. Тату, це бабуся, а ось це муха. А, вибач, я про своє замислився. Нам треба розділитися. Так. Відслідкувати цю тварюку і загнати, як кажуть, її в глухий кут. Це точно. А потім я її ззаду хапаю і на, і контрольний в голову. Тату, це бабуся, а це муха. Ай, точно. Треба почати зі спальні. Ага. Будемо поступово закривати двері, як то кажуть, локалізуємо проблему. Угу. Я вас прикрию. Господи. Пішли. Ух ти. На тобі. Георгію, скажи, будь ласка, що мені робити? А чого це я? Бо в нашій парі ти розумна, а я красива. О, ні, це тепер вже я і розумний, і красивий. Ігор! Що? Що мені робити, я тебе питаю? Ну що, до лікарні їхати? Давай, збирайся. Я у такому вигляді, от, лікарню не поїду. Ну тоді що? Народна медицина. А? Дивись, що там твої б'юті-блогери кажуть. Ой, точно. Ігорчику так краще. Так. Набагато. Точно? Ну, там просто під цими огірками не дуже видно обличчя, але краще. Чого тебе народна медицина не допомагає? Давай, викликай лікаря. Зараз, ось гонку закінчу. Ігоре, блін, я зараз здохну. Ну, круг хоча б доїду. Я піду хоч, зроблю собі мейкап, щоб лікаря
не налякати. Дивись, пудру не роздмухай. Очі! Та що ж таке, а? Диви на цю муху. Скоро вона буде на третьому місці у моєму списку ненависті. А що на перших двох? Вгадай з трьох разів. Бережок. На двох одразу? Угу. А на третьому ремонт. Стоп, це виходить, муха у мене на четвертому місці. Зараза. Овочі теж доведеться перемити. Ми так з тобою обід тільки на вечерю приготуємо. Диви на неї. А де наша стрічка для мух? Бо мама голова. А для чого? Ігорчику, ну як? Блін, ну краще, краще. Точно? Правда, ти ж чихнула, значить правда. Це ж для лікаря. А лікарю йому все одно, він ще не таке бачив. Швидко прийшов. Блін, Ігорчику, не впускай його, будь ласка, зроби що завгодно, а я зараз швиденько це все з'їбу. Будь здорова, та Янка, та ти і так красива, що ти починаєш? Спокійно! Свої. Доповідайте обстановку. В спальні чисто. В дитячі чисто. В вітальні теж чисто. А об'єкти ізольовані? Так точно. Точно. Ну, вора ховається, значить боїться нас. Це хороший знак. Але є ще об'єкти. Уперед. Ой, пробач. Давай ти за дідом. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ви в екзотичних країнах не бували? Як це добували? Вже ж бували, що лохушки чи що? Я була на Мальдивах, а минулого року була на Балі. На Балі. Я маю на увазі нещодавно. А от нещодавно я не бувала, вже давно не бувала. Дуже цікаво, дуже цікаво. Чуєте, а можна зробити так, щоб ось ця припухлість з обличчя зійшла, а губи залишились? І ще от тут трохи піддуть. Я терапевт, не пластичний хірург. А, так. Ну, це я зрозумів. А якщо... Все, зрозумів. Не заважаю. Що ви сьогодні їли? Якось, знаєте, що я сьогодні їла? Що не підписано на мене в інстаграмі? Там вже всі фотки, що я їв взагалі. О, дивіться. Ага. Обов'язково підпишусь. Команда, увага! Вона точно тут. Точно. О. Головний паразит попався, і це вже непогано. Саша! Бережок! Стій, не рухайся. Що? Не рухайся, шо? Кажу. Не рухайся. Ай, блін! Прибила муху? Ой. До чого тут муха? Я спеціально цілилась в Бережка, щоб він всякої фігні не говорив. Хоча муха мене це так заїбала. Більше, ніж Бережок. От муха. Думав, це вас важко з хати вигнати. Саша. Так, ніколи не думав, що це скажу, але я пропоную об'єднати свої зусилля заради спільного ворога. Згодна. Ма. Добре, тільки до кінця операції. Та я більше і не витримаю. Вибачаюся.
Ой, нічого собі, у тебе там ще й вуха є. Дуже цікаво. Це свербить, так? Ага, дуже. Ну, гаразд, роздягайтесь. Воу, док, а це що зараз почалося? У неї ж з обличчям проблеми, а там у неї все в порядку, я перевіряв. Ну, гаразд, не треба. Так, а що з нею? Ну, попередньо можу сказати, що це звичайнісінька алергія. А що з нею робити? Ну, потрібно зрозуміти, що є джерелом алергії. Можливо, ви щось нове, незвичайне вживали або з чимось незвичайним контактували? А, я знаю! Ось це твої корисні смузі з сердилею і петрушкою. Так я завжди їх п'ю, і такого взагалі ніколи не було. Ну, це правда, вона їх літрами херачить. Ага. А можливо, ви кудись виходили? Або хтось до вас заходив? О, ось він, алерген. Я би попросив. Давай, підійди до неї. Давай. З задоволенням. О, та не до неї, до Янки підійди. Що це Янки? О, бачите? Ось це і є джерело, точно. Алергії на людину не буває. На цю буває. Усього будинку на нього алергія вже. А ось у неї ні на кого ніякої алергії. Вона ідеальна. Можливо, це парфум або ще щось потрапило на його одяг. Так, я пропишу вам лікування, але головне не контактувати з джерелом алергії. Доктор, а ви можете його забрати? Психушку. Я терапевт, не психіатр. Зрозуміло. Якщо... Я без Світлани Ігорівни нікуди. Не розлучайте нас. Я помиюся. Я роздягнуся догола. Ось цього нам якраз не треба. Дякую. До побачення. Це несправедливо. Я підійму громадськість. Я зберу сотні людей. Наче нічого не забули. А давай ще раз перевіримо. Мухобійки прорезинені 3 штуки. Yeah. Дихлофос від комах для всіх кімнат 5 штук. Давайте 6 візьмемо, щоб на ванну вистачило. Добре. Клейка стрічка 10 штук. Доню, давай якось без неї. О, так. Залишається електрична лампа від комах, Морилка, рідина для знищення комах. А давайте ще купимо мені снаряди, бо в мене один залишився. Льошка, давай наступного разу, а? Ну, тримайтесь тут, а я швидко. Коля, я знаю, скільки до магазину і назад. А якщо там черга? Скажи, що ти інвалід. Так я ж не інвалід. Затримайся, будеш. А, ну, я пішов. Саня! Пустіть мене! Я позову репортерів ООН «Гринпіс». Ти чого верещиш? Ну, не горить же ж нічого. Вони порушують права людини і лампи. Петрович, підтримай мене. Ні. Ну, ми з тобою одного... Пляшківці. Я в політику не лізу і лізти не хочу. Ось і дарма. Треба проявляти свою громадянську позицію. Як ти після цього спокійно спати будеш? Я погано спати буду, якщо не куплю все по списку, що мені Галюсик вручив. А де це він?
Алюсику! Алюсику! Відчини! Ну, я ж тільки що вийшов, ну ви ж вдома. Ну. Галя, я список вдома забув. Колюня, ми не можемо тебе впустити, бо за тобою вилетіла муха. Яка муха? Відчиняйте! У мене тут питання життя та кохання. Виходьте на мітинг. Врятуйте любов. Галюсик, ну ми ж команда, ну ми ж винищувачі мух. Коля, в бою завжди є втрати. Треба кимось жертвувати. Ну, дайте хоч ключі від моєї квартири, я там буду з нею боротися. Петрович, ставки занадто високі. Ми не можемо допустити другого проникнення. Схоже, він образився. Нічого. Це все заради нашої спільної справи. Так. Понько. Я не дам над нею знущатись! Діду, ну воно ж не живе. Не живе. А ти бачив, які в неї дзвіночки. Краще, ніж у багатьох живих. От правду кажуть, це вона вуса біс в ребро. Що за часи настали? Всі позакривались у своїх квартирах і нікого не пускають. Навіть рідних людей і майже рідних. А ті чого закрилися? Кажуть, що я заразний. Ага. Я! О! Галюсику, ану давай швиденько диктуй все по списку, я знайшов на чому записати. Коля, і електричну лампу від комах бери зразу дві. Галюсику, я гроші в тому забув. Хто б сумнівався? Я зараз кину на картку. Петрович, якщо ви муху ту вб'єте в коридорі, то помінки за мій рахунок. Коля, записав? записав. Я і про зраду вашу записав, щоб по п'яні ненароком не забути. Лікарі вбивають любов. Там війна, тут піке. Не будинок, а якийсь дурдом. Слухай, діду, а можна я оцей плакатик візьму з собою в магаз? Бери. Неси правду в маси. Пішов. Свободу електроприладам! Так, ага. Прошу сюди. Ні, давайте назад, трошки сюди. Ну, так. А ну ближче. Ага, симптоми такі, що алерген десь тут. Ачхи! Вибачте. Не воно. Ну. А що це за квітка? Ага. Ще. Та припини вже. Все. Ага. Це квітка психодіда. Давай. Ходімо. Кохана, я ще повернусь. Так. Ти бачила цього ламполюба? Будь здорова. Так, все, розслідування закінчено. Дякую вам, доктор. Що? Якщо б ти діда забрав до психушки, то було б тобі... А так? Ну, добре.
Ось ваше лікування. А що це за ліки? Дякую. Коля, ти точно перевірив? Там мухи немає? Нема. Мабуть, вона подумала, що дідів плакат – то велика мухобойка, і втекла. Тоді на рахунок три різко залітай! Забігай! Я вас прикрию. Один. Два. Три. Швидше! Швидше, тату! Давай! Коля, я тебе вб'ю! Ого! Наче ми ведемо бій не з мухою, а з терористами. Ну, і хто завдасть останнього нищівного удару? Я не можу, попереджаю, у мене на дихлофос алергія. Я теж. Мені вона у спадок дісталася. А я в магазин ходив. Ти що, це дитина? Та в нього легені ще маленькі. Скільки він там хапане? Саша, а що таке дихлофос? Давай. Добре. Дай зброю, синку. Синку, це твій тато. Найкращий зять. Герой. Нарешті ми з тобою наодинці. Іди від мене! Схоже, що полиця впала. Ні, це більше схоже на зламане крісло. А чому він так кричить? Може його током шандарах? Може викликаємо поліцію на допомогу? Ні, твій батько герой, він сам справиться, можливо. Що, усе? Чекай. Давай, зачекаємо. Ще невідомо, хто переміг у цій битві. Та я так більше не можу. Любий, що з тобою? Все гаразд? О-о-о! Це він дихлофос нанюхався. А може, швидку, а? Ні, не треба нікого викликати. Ми перемогли. Біріжу! Ура! Ніко! Це тобі за сирники. Льоша! Ай, молодець! Господи, та винеси ти ці квіти вже. Добре, все. Так, а де наш викидач сміття? Де наш герой-коханець? Свободу! Так. Свободу! Іди. Спужалися народного гніву. А ну давай, підійди до неї. Ага. До Янки. Ні, не чихай. Ну ось, клас. Ага. Це діду, я тебе вітаю. Ти вийшов з карантину, ти тепер вже не заразний. І можеш вже повертатися до своєї головної місії – викидання сміття. Ну, давай тільки швидко. Так. Ну все, дід. Харе, бо це якось дивно виглядає.
Ми скоро побачимось. Надіюся, що не скоро. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. І ось це забирай. Ля-ля. Ля-ля. На сміття викидай. Ля-ля. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля. Ай, Віка, почеп. Віка. Терпи, терпи. Шрами прикрашають чоловіків. А мій герой? Хоче винагороди за свій подвиг? А, ну звісно. Зараз. Чекай. Комар. Віка. Що? Янка, я тобі що сказав? Пізніше, значить пізніше. Ні, ще пізніше. Слухай, давай приходь десь за 5 хвилин перед сном. Ага. Ні, краще 2 по 5. А ще краще 0,5. Будь ласка. Віка, що значить де я? Я сміття виношу біля під'їзду. Воно баба Женя сидить, тобі вітання передає. Здрастуй, Сашко, як там Віка? Нормально все, баб Женя, нормально. Все, бувай, в мене руки зайняті, все. Капець якийсь. Е. Та задовбали всі вже. Тому допоможи уроки робити, тому ремонт. Ця гроші постійно вимагає, а мать її, в нас постійно живе. Ну так. Фух. Сам винуватий. Треба було спочатку себе мужиком ставити. Не, спочатку мужиком. Тебе взагалі проблем ніяких. Янка з тобою не сперечається. А от з моєю родиною ти би години б не протягнув. Та що ти ниш? Тебе Федорівна з Вікою так готують, що пальці по лікті оближиш. А я вон з домашньою їжею тільки в барі зустрічаюсь. А про футбол я взагалі мовчу. Тобто? Мовчу, бо немає з ким поговорити. Янка вон розбирається тільки в підкатах і то з футболом не пов'язано. Єгор, так покажи їй червону картку. Ну, а секс? Ой, секс, Єгор. От в мене реальні проблеми. Ти б такі проблеми вже. Я б порішав їх, як два пальці об асфальт. Що? Що? Так, може, поміняємось родинами, а? Та давай поміняємось. Так давай поміняємося. Давай. Дякую. Ну так що, передумав? Злякався? Чого це я злякався? Я просто не розумію, як ти уявляєш собі цей обмін. Легко. Дякую тобі, коханий, за такий прекрасний вечір. Мене так збуджує твоя економія. А такого смачного біляша на лавочці я ще жодного разу не їла. Біляш? Ти чув? Біляш? Саня, за біляш Янка тебе навіть в щічку не тьомне, а не те, що ти сказав. А за два? Саня, якщо ти знайдеш дівчину, схожу на Яну, яка за два біляша буде на все згодна, з мене пиво. Ага. І два біляша. Ви просто мені заздрите. Чому заздримо? Твої щедрості? Знаєш, як, Саня, все буде? Янчик, ну ти ж розумієш, що це все тобі на день народження, на Новий рік, на День Святого Валентина, на 8 березня і так на 5 років вперед. Так, обговоримо це у клубі. В якому клубі? Я 5 годин ходив за тобою, тягав ці шмотки, поки ти тягала
гроші з моєї картки. Сашко, ти просто їх носив, а я обирала. Обирала? Та ми купили все, на що ти пальцем ткнула? Окей, тоді я піду одна. Так, чому підступ? А, кредитку мені свою дай. А, ось воно. Ні, Янчик, тоді я поїду з тобою. Тільки мені одягнути нічого. Слухай, ну там немає речей для клубу. І взагалі того багато речей не буває. Ага, як і в мене грошей. Тоді одразу поїдемо у бутік, а потім у клуб. А потім ввечері я буду плакати над своїми витраченими грошима. А будемо тусити до ранку. Тоді я буду просто плакати. Ну що, дати тобі серветочку, плаксій? За рахунок закладу. З якого це шопінгу я маю плакати? Ну, не плакати. Ну, скиглити ти почнеш, коли дізнаєшся, що одна Янкіна сукня коштує, як два твоїх спінінги. Ось у мене на твоєму місці все було б чікі-бамбоні. А бережок лох! Сам ти лох! Капець! Ти такий, Ігор, швидкий, як швидка Настя. От скажи мені, де ти взяв гроші такі, а? Олігарх фантазійний. Де-де? Заробив. Коли? Ти одружився ще в інституті, потім жив з батьками. Не встиг видихнути. Бах! І Льошка народився. А потім пішло сімейне життя від зарплати до зарплати. О, приперлося. І вам доброго вечора. Ой, мошки. Ноги прибери, бедлота. Тату, ти ж відремонтував мій велосипед. Вже місяць пройшов. Синку, а йому ніколи. Тому що твій тато шляється бозна де до ночі. Угу. Що, когось вже знайшов собі, так? Знайшов. О, я так і знала. Кабеліна. Кабеліна. Я роботу знайшов. Третю вже. А якби ти був нормальним чоловіком, ти б знайшов нормальну роботу, де нормально платять. А я тобі завжди казала, що він рукожоп. От вийшла б заміж за Сашу Бережка, однокласника, і горя б не знали. Он хто гроші знає, як заробляти, а не фінькати туди-сюди. Угу. Та коли я фінькав? Глянь на нього, ма, ти подивись. Він хоче, щоб ми звіт про витрати йому писали. Та диви, гля, я йому слово, воно мені 10. Ну зовсім знахабні, а? Знахабні. Совість якусь треба мати. Живеш тут на моїх харчах. О, подивись, це твій тато. Синку, ти... Мамо. Віка?
що? Страшно стало? Ні, ну не то, що страшно. Так а чого, я переодягнуся і звалю. Куди? Скоріше за все сюди, до мене. Ну. А якщо сміття ще не набралось? Ну, ну, тоді за твоєю схемою. Якою? Петрович! Клюєш якраз. Окей. Петрович, а можна я у вашому бункері пересиджу атаку на свій мозок? І що, на суху? Ну, як ти собі це уявляєш? Зрозумів, зараз я в магаз швидко. Нагадую, в тебе грошей нема. Блін, Саня. Петрович, а можете дати трошки грошей? Я зганяю. Сідай, спринтере, я добрий. О! Давай голову йому, давай. Ну, як казав мій старшина, досить гріти мене радіатора, наливай. Ну, скільки тобі можна його повторювати? Ну, не буду я пити, не буду. Мене роботи не початий край. Гля на нього. Тільки з хати він одразу сливу заливає. А я тобі завжди казала, що він не тільки марнотрат, він ще й алконавт, не те, що Миколіч. Ну, не ображайся, Єгоре. Ну, пожив би ти от з цією стільки років у шлюбі, як я, ти б зрозумів би, що це не зрада, це відступ тактичний. Ну, ще не вистачало нам у війні жити. Слухай, а давай мирову, а? Мирову? Ага. Давай. Ну, горбатого, тільки могила виправить. Ну, я кажу, це ж отрута, кажу. А вона наливає. Як ти зрозуміти не можеш? От мене ремонт, розумієш, ремонт. Може його в лікарню здати? Мене? Хіба що на досліди. Ой. Або на органи. Та не звертай уваги, наливай. Іди ти в дупу. Наливай. Ну що, піддослідний, сховався? А я казав, краще було до мене в бункері ти. Так, ти давай снаряди подавай, артилерист. А ти, сапер, не радій. В тебе вдома також міни є. Яна, що ти від мене хочеш? А тобі яка сукня більше подобається? Да будь-яка, всі подобаються. Дай мені футбол подивитися. Скільки? Саша, ти ж сам сказав, що тобі усі сподобалися. От я усі її купила. Ну що, попив пивка? А дай подивлюся. Де тебе носить, йолопе? Зі мною Віка б так не спілкувалася. Давай. Хто в шлюбі був, той в барі не сміється. Так. А ну скажи мені, хто це в тебе така в телефоні? Анжела – робота. Анжела – з роботи.
А чого це вона в мене в айфоні лазить? Це знаєш, як називається? Знаю, це називається шлюб. А і, до речі, не в айфоні, а в цьому. О, блін! Ану, скажи, хто це в тебе така в телефоні? Анжела, робота. Це Анжела з роботи. Що? Тобто ти вже крутиш-мутиш на роботі? Та їй 65 років. Що? Тебе потягнуло на антикваріат? Капець. А оце хто? Аня Славна. Аня Славна. І що в неї такого славного, а? Прізвище. Таке прізвище. Славна. А я у тебе як записана? Безславна. Та ні, просто Віка. Просто Віка? Некохана. Де серденько моє? А отак просто і грубо? Віка? Ну чого так грубо? Ніжно? Віка. Знову. Де? Він майже новий. Ой, зараз я дізнаюся, хто у тебе записаний? Таке-сяке. Таке-сяке? А, то з роботи. Дай ти телефон. Ну, дай. Алло? Мама? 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 Саня, а у тебе що, те, що реально в телефоні записано таке-сяке? Те, як в мене те, що записано, взагалі в голос не кажуть. О, до речі, ось воно. Ага, ну давай, відповідай своїй змії. Це Віка підключила її вже. Давай, Жека, по старій схемі. Угу. Так, да ось тягну бабі Жені сумки. Ага. Дякую тобі, Сашко, я б сама цю сумку не доперла би. Все, не можу розмовляти. Чому? Бо в мене руки зайняті. Все, бувайте. Жека, бабка з тебе шикарна. До речі, про бабки. Ох, знов ти? Саня, я обіцяю, це в останній раз. Я ж тобі сказав, грошей більше не дам. Саня, ну ти ж такий багатий. Я? Ти ж мені винен, як дід бармену. А тепер ти мені. От звідки в тебе гроші, коли в тебе є дружина, син, теща і тесть, а? Ти в мене вчора гроші просив? Просив. А ти ж не дав. Ну, ти ж просив. А я просив. Ну, я все віддав. Ой, та що, я те не знаю, чи що? Саня, ну чесно. Галина Федорівна, а чого це ви гола? Що? О, ні! Що ж я буду робити тепер? Саня, який ти жорстокий і багатий. Окей. Тоді дід тебе з грошима постійно дістає. А я йому просто двері не відкриваю. А коли це його зупиняло? А, знову ця реклама. Де пульт? О, дякую. Дід? Гроші! Я ж тобі сказав, грошей не дам. Фу, капець. Дід? Дід? Іди до мене. Дід! Ну йди звідси, бо я тебе зараз з Яною переплутаю. О! Справа в тому, що я зробив Світлані Євлампівні пропозицію. І вона погодилась. Торшер? І як воно погодилось? Мовчки. І нам потрібні гроші на весілля. Так, дід, ні весілля, ні наречена тобі не світить. Угу.
В такому разі я вкраду наречену. Як це ти собі уявляєш, а? Діта, блін, Саня, ти що, мій торшер профукав? Та ти сам винен, це ж ти діда сюди підключив. Ну добре, тоді я піду з козирів. З яких ще козирів? Є в мене. А чого це я повинен йому про це розказувати? А чого не ти? Бо якщо ти про це не розкажеш, тоді ти цього місяць не отримаєш. А ти вмієш вмовляти. Малюєш? Класно. Слухай, Льоха, зараз я тобі покажу один прикольний сайт. А, ні, то погана ідея. Слухай, а вам в школі вже пояснювали, що таке тичинки, пестики? Ні. Віка, я зробив все, що міг. Давай. Ну, як тобі пояснити? Ну, ось ми з мамою твоєю, коли покохали один одного, ми, ну, з'явився ти. А це... А, то ти про секс. Так я знаю, що це. О! Вам щось розказати? Окей, ну, мені просто доведеться поговорити. А ось на тебе чекають зовсім інші пригоди. Ні, все, я вже більше не можу. Купиш мені сумочку? На що тобі дві сумочки? А якщо я дуже тебе добре попрошу? Ну, все одно ні. Ну, добре. Куплю. Фу. А сукню? У мене проблеми з сексом не буде. Угу. Тобі спочатку до нього ще треба дійти. Угу. Будь ласка. Вікуля. Ой, Єгорчик, я так втомилася. Давай за... Завтра? За тиждень. Вікуля, ну як за тиждень? Ну що ти таке? Зрозумів. А, блін, Саня, що мені тепер робити? В ванні напругу знімати? А ти ще попади в ту ванну. Тобто? Коля, ти що там, вірьовку проковтнув? Вже майже! Таке майже, як і ремонт. Хоч би дитину пожалів, виходь. Так, хто тут у нас останній? Я. Льоша, вибач, бо буде горе. Я тобі ці пільчики ніколи не забуду. Ну що, Олексійчику, знову у відерце? Угу. Біжи. А я? А де я тобі виварку візьму? Виварку? А що це ти, Єгорчик, як той верблюд собі пузо набиваєш, а? Мовчи, грізлі облізлий. Ти не знаєш, як це замість домашньої їжі смоктати лапу. Янка, ти що, кальян на згорівшому м'ясо зробила? Сашенька, а я тебе попереджала, що краще замовити у ресторані. Так а хто тобі заважав? Відсутність твоєї кредитної картки. А? Так. Це вечеря чи розсада? Щавель, спаржа, рукове. А ще сельдіреєвий фреш. Це все для твого енергетичного балансу. А для мого нервового балансу мені потрібно м'ясо! Де моє м'ясо?
Добре, я тобі його приготую. Але нагадую, що краще замовити у ресторані. Чого ти в зеленому? А ти що будеш робити, травоядний? Ну, що, що? А я до тебе піду. Саня, ну які котлети? Тут би з землекопами розібратися. Ну дай хоч одненьку. Немає грошей, немає і котлет. Моїх котлет. А з яких це пір вони твої? Ага. А з яких пір ви качаєте права в моїй хаті? Так, а ну не кричи на маму, вона теж давала гроші на цю квартиру. Ну. А від тебе гроші не допросися. А ти не проси. А ну не кричи на мою доньку. А ви не кричіть на зятя, у вас є на кого горлопанити. Ви подивіться на нього, мало того, що він весь час підбиває мене випити, всі стрілки на мене переводить. Та хто на кого переводить? А ну не кричи на мого чоловіка. Ну, так, я так розумію, мені тут котлету ніхто не дасть. Я тобі зараз дам котлету, дожену і знову дам. Чому моя картка заблокована? А з яких це пір це твоя картка? Тому що ми це з тобою обговорювали. Ти що, взагалі мене не чуєш? А як я можу тебе чути, коли я думаю завжди тільки де поїсти? То я переїжджай сюди! От і переїду, буде хоч з ким поспілкуватися. Що? Задовбали. Цей зі своїми уроками, цей з ремонтом. Ти постійно про гроші. Мать! Твою задовбався терпіти, отут у мене сидить. Все, я пішов. Куди? Сміття викидати. Я з ним. Ану, стій! Ану, стій! Яночка, сідай повечеряємо. Ну що, з'їв? Ну що, викинув сміття? А може повторити? Ні-ні. Я такого повтору ще раз не витримаю. Угу. Я знаю, що зрозумів. Краще своя Янка в руках, ніж те, що під боком. Згоден. Своя Віка ближче до тіла. Угу. Ну добре, піду. Викину сміття, поцілую Вікуську і до Петровича. І я піду. Треба ще Янку пару разів покарати. За що? Як за що? Вона ж з тобою мутила. Все, давай, пока. Гоу, а платити хто буде? Єгор. А чого це я? Бо в реалі гроші тільки в тебе. Це так. І це круто. Так.